Позбутися газової голки Росії і зробити обласний центр Прикарпаття енергетично незалежним населеним пунктом. Це мета однієї із галузевих програм Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», ініціатором створення якого, нагадаємо, є народний депутат України Олександр Шевченко. До розробки відповідної програми енергоефективності запросили науковців, представників підприємств міста, які мають відповідні технології, що передбачають перехід на альтернативні види палива. Перший крок у її створенні – круглий стіл, де сформулювали завдання, дали відповіді на запитання громадськості Івано-Франківська, намітили вектори створення та реалізації програми. Не секрет, що у спадок від Радянського Союзу Україна отримала енергетичну систему, яка побудована на споживанні майже виключно природного газу. Чим сьогодні активно користується північний сусід, шантажуючи нас залежністю від «Газпрому». Відтак маємо, навіть на прикладі Івано-Франківська, невтішну картину. Насправді ми зараз дуже багато втрачаємо. Є труба газу від «Газпрому», є труба банківська, куди ми платимо ці гроші за той газ, який ми спалили, і ми ці гроші вже не вернемо, вони вже пішли туди. А якщо ми ці гроші лишимо у нас в місті, то вони тут будуть працювати. Вони підуть частина в бюджет, частина на зарплати, частина підприємствам на якісь замовлення, на ті ж гранули, на те ж обладнання, твердопаливні печі і так далі. Тому це завдання, якщо так, на такому простому рівні пояснити, для чого це все ми плануємо. Весь світ нині переходить на альтернативні види палива. Маємо і у Франківську підприємства, які готові поділитися і впроваджувати відповідні технології. Перше за все є інфрачервоне устаткування, інфрачервоне випромінювання, яке може використовуватись у плані тепла і у плані переробки сільськогосподарської продукції, так як у виді сушилок. От, і різних комплексів для подальшого виробництва теплотворених гранул. Якщо на одну гілокалорію виробництва тепла нам приблизно треба використати 141 метр кубічний природного газу, то практично 250 кілограм нам треба використати твердого паливного гранул. Тобто, для прикладу, для виготовлення одної гілокалорії тепла ми нині витрачаємо, споживаючи газ, 300 гривень. А використовуючи палети, витратимо 168, що майже у два рази менше. Так, погоджуються експерти, на початку витратимо більше коштів на впровадження альтернативної енергетичної системи. Але завдяки їй тут таки створюємо нові робочі місця, залишаємо свої кошти у бюджеті міста і перестаємо фінансувати «Газпром», озброюючи таким чином ворога. Так що ця справа, переконані ініціатори з Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», варта зусиль.